Ви маєте право на адвоката, ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використане проти вас. Ці фрази знайомі більшості, ми часто чуємо їх у закордонних бойовиках. В Україні також. Кожному затриманому право на захист гарантує держава, надаючи адвоката на безоплатній основі. 51 правозахисник нині працює за контрактом у Волинському центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кількість наданих послуг щороку зростає. Якщо 2013-го керівництво центру видало 500 доручень на захист затриманих, то за 11 місяців 2014-го – майже 1000. Про співпрацю заради поліпшення якості безоплатної правової допомоги йшлося на засіданні круглого столу, в якому, окрім працівників центру, взяли участь представники судів, прокуратури, обласного управління МВС, адвокати. Відповідно суду, ми це все передбачили в стандарт. І всі ці стандарти якості, вони розроблені на верховенстві закону, законності і конфіденційності адвоката. Це дуже велика річ. Сама перша мета цих стандартів якості – це перше своєчасно надати правову допомогу, безоплатну правову допомогу і якісно, зрозуміло. Друга така мета – це підтримка методична. Ми їм надаємо дуже багато методичної літератури для адвокатів. Ми проводимо тренінги. Ми кожен місяць проводимо тренінг по той чи іншій темі з участю наших адвокатів, модераторів, тренерів, які також навчаються в Києві, приїжджають сюди і навчають їх з відповідною методичною допомогою, щоб по кожній стадії кримінального провадження. Держава надає кошти на захист затриманих, відповідно, вимагає від адвокатів якісних послуг. Тому особлива увага до рівня їхньої підготовки. Перш ніж пройти конкурс, проходиться три етапи. Перший етап – це члени конкурсної комісії. До складу цієї комісії входять усі представники адвокатури, громадських організацій, хто очолює регіональне відділення адвокатури, тобто судді. Тобто всі представники, які можуть, скажімо так, кваліфіковано оцінити дійсно того чи іншого адвоката. Якщо надходить та чи інша відповідна якась скарга чи заява на нашого адвоката, ми направляємо на комісію. І комісія дає оцінку. Ми самі не даємо оцінку. Ми можемо тільки забезпечувати якість. У нас є відповідний відділ, який надає забезпечення якості. Тобто ми контролюємо, проводимо моніторинги, які ми в цьому році вже провели 17 моніторингів в судах і в слідстві з участю нашого працівника центру і адвокатів. Зауважень ніяких не надійшло, наоборот, підготовлені. Ми попереджуємо, ніяких ми не попереджуємо, приїжджаємо і перевіряємо, як надавити чи іншу допомогу зі сторони адвокатів. Кожен волинянин, якого затримали правоохоронці, може скористатися послугами адвоката центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. У нас адвокати знаходяться по всіх регіонах. Якщо десь ми не забезпечимо певний точний регіон, тому що можуть 2-3 справи, то ми підключаємо адвокатів з іншого регіону, тобто з іншого району або навіть з центру наїжджає туди адвокат і надає допомогу. І тепер можуть не тільки нам інформувати ті органи, які затримали, а й близькі родичі і сам особлива особа, яка затримала. І він може нас інформувати, через те ми повністю по всіх інтересах, по всіх управліннях внутрішніх справ, органах прокуратури, в судах і всюди, де тільки можливо. Ми вивезли наші дані про безоплатну правову допомогу з контактним телефоном і розказали, де, як, що можна звернутися і надати. І зразу після того надається інформація до нас в центр. І ми зразу надаємо адвоката. Напевно, зараз у когось виникла думка, що краще не порушувати закон, щоб згодом не відповідати за свої дії. Однак у народі кажуть, від суми та тюрми не зарікайся. Тому треба бути юридично обізнаним і пам'ятати, що у разі затримання ви маєте право на адвоката, якого на безоплатній основі надасть держава. Світлана Павлова, Ірина Радчук, Антон Чепель для Волинського тижня.